Отож, пані та панове, все готово до початку матчу сьомого туру регулярного чемпіонату Української хокейної ліги між харківським «Динамо» і херсонським «Дніпром». Капітани команд Руслан Ромащенко і Микола Коляда привітали одне одного і суддівську бригаду, яку сьогодні очолює Максим Урда. Головний арбітр – лайнсмени Сергій Хараберюш і Артем Поспєлов сьогодні будуть працювати. Лічені секунди залишаються до стартового вкидання. Це єдиний матч у програмі суботній в Українській хокейній лізі. Завтра ще відбудуться дві зустрічі, головна з яких, безперечно, Донбас проти Білого Барсу у Дружківці. Команди, які в минулому чемпіонаті сперечалися за лідерство в Українській хокейній лізі. Поки що Білий Барс лише набирає форму, але з кожним поєдинком додає, так само, як і харківське «Динамо», і про це відзначають всі, від головного тренера Олександра Севкана до хокеїстів, і, безперечно, що із вдосконаленням гри, із формуванням нових поєднань буде приходити і результат. Чому б не зачепитися за нього і сьогодні, незважаючи на те, що суперник досить серйозний, і це він показав у стартових матчах. Поки що Ромащенка всі чекають, і Коляда на точці для вкидання, і партнери Руслана центра першої ланки. А ось і він. Отож, поїхали. Вкидання перше за якраз таки Русланом Ромащенком. Перші п'ятірки ми представили. І «Динамо» спробував розпочати свою атаку після діагональної передачі. Нікого із крайніх форвардів там не було. Тепер Микола Коляда, найрезультативніший хокеїст своєї команди. Поруч, до речі, із захисником Кирилом Білоусовим, як не дивно, по 10 очок і у Коляди, і у Білоусова. Щоправда, закинутих шайб більше у форварда, що і зрозуміло. Друга вже п'ятірка виходить у херсонського Дніпра. Сьогодні Іван Золотухін, 14-й, 6-й, Микита Коваленко і 47-й. Андрій Жвачкін, 26-й, Дмитрій Пугачов, 4-й, Сергій Афанасьєв. Відповідно, перші троє – це форварди, а останні двоє – захисники. І зараз супер шанс ця п'ятірка створює біля воріт Тимура Мамедова. В останній момент воротар харківського «Динамо» рятує свою команду. Коваленко, його жорстко доволі зустрічають за воротами, але Коваленко відразу включається в боротьбу і шайбу своїй команді повертає. Золотухін, проти нього піддубний, тут же Кобіков, але і херсонців двоє. Пас у праве коло вкидання, там Жвачкін намагався ковзаном собі шайбу підпрацювати, а потім завдати китка. Не вдалося втілити цей задум у реальність. Що у «Динамівців» у другій ланці, точніше, хто, напевно, Руслан Мартишко під 10-м, під 92-м Артем Кобіком і Валерій Скривела під 9-м. Це форварди і захисники. Филип Матвієнко, 57-й, і під 52-м номером Іван Шматько. Це хокеїст, якого «Динамівці» тільки-но дозаявили перед цим матчем. Буквально сьогодні на офіційному сайті Української хокейної ліги з'явилося повідомлення, що двоє гравців – це Іван Шматько і Богдан Швоєв – дозаявлені харківською командою. Шматько сьогодні у складі і вже на льоду, а Швоєва от в заявці немає. У Дніпра вийшов уже третій склад проти третього ж таки і у «Динамівці», як я зараз бачу. Цікаві зміни вніс Дмитро Підгурський, оскільки замінив Олександра Найдьонова, відправив його у четверту ланку, а от у третій разом із 98-м Русланом Мацейком і 8-м Нікітою Макарицьким з'являється молодий форвард Владислав Брага під номером 67, який у попередніх матчах був заявлений у четвертій ланці і виходив лише на кінцівку за тієї умови, якщо впевнено Дніпро перемагав. Сьогодні він із
більше досвідченими партнерами у ланці під номером 3. Захисники, третя пара, це з під 17-м Юрій Шпак і під 44-м Валентин Сірченко. Кидок із середньої зони влучає у когось із суперників, Кирил Білоусов. У динамівців Ігор Худяков, четвертий номер, Дмитро Халін, 88-й, Олексій Саратенко, 25-й, третя трійка форвардів. Захисники Богдан Піддубний під другим і Микита Хохлов під 77-м. Ну і бачимо, що і четверта ланка з'являється на льоду у Дніпра, на відміну від матчів попередніх, коли грав Підгурський трьома поєднаннями. Сьогодні вирішив задіяти всіх заявлених хокеїстів, і це ми бачимо вже з перших хвилин. Після цієї атаки озвучимо склади під номером 4 у обох команд. Вступає у гру Олег Петров, і вкидання буде у зоні Херсонського Дніпра. Отож, у гостей сьогодні у четвертій ланці форварди 97-й Святослав Тимченко, 7-й Олександр Найдьонов і 87-й Артем Целегородцев, останній чемпіон світу в дивізіоні 1Б в складі юніорської збірної України, так само, як і Данило Дуюн, якого, щоправда, сьогодні немає у складі Херсонського Дніпра. Ну і захисники 72-й Денис Матусевич і 35-й Кирило Будько. Це четверта пара захисників. Головний тренер, як я вже відзначив, Дмитро Підгурський. У Динамо під 19-м Дмитро Гайдамака, під 22-м Олександр Праведний, під 35-м Дмитро Колядинський. Мамедов зараз свою команду виручає. І захисники 37-й номер Сергій Пойманов і під 6-м Данило Бабчук, головний тренер Динамо Олександр Селкант. Ось така протокольна частина цього матчу. Для вас цю гру коментує Олександр Черненко. 5 хвилин у першому періоді вже 4 відіграно, п'ята пішла, 0-0 поки що цифри на табло. І перевагу поки що віддати комусь, якийсь із команд, важкувато. Дніпряни на правах фаворита більше контролюють шайбу. Але щоб до справжньому, по-справжньому небезпечних моментів біля воріт Мамедова доходило, поки що так сказати не можна. Ось зараз позиційна атака із китком і добивання Міджвачкіна. Шайба не притиснута. А ось тепер Мамедов і тепер не виручає. І Дніпро виходить вперед. 1-0. Шайба все ж у воротах опиняється. Дивимося ще раз. Золотухін зараз з усіх частин льодового майданчика повтори побачили, але закинутої шайби поки що ні. Чекаємо, звісно. Одним із добивань справився Тимур Мамедов, а от друге вже було результативним для дніпрян. Ось завдяки оголошенню по стадіону фіксуємо, що автор закинутої шайби Микита Коваленко. Це його третя шайба в цьому сезоні. І третє ж набране очко. Поки що не асистував він своїм партнерам. І в асистентах у нього партнери по ланці Андрій Жвачкін і Іван Золотухін. Для них також це третє очко. Для кожного з них. Щоправда, у Жвачкіна 2 плюс 0 було перед цим матчем, а у Золотухіна 0 плюс 2. Тобто Золотухін ще не відзначався, а тільки асистував. Ось такі ролі у Коваленка і Золотухіна у цій трійці. Досить швидко Дніпро відзначається. Як я вже говорив, що перевага не була такою вже і значною, однак швидкий гол стається. І це, звісно, на руку херсонській команді, яка може діяти тепер за рахунком, але вона зараз продовжує грати першим номером, не дозволяє оговтатися швидко динамівцям, які у позаминулому матчі тут же у Харкові здобули вольову перемогу над Білим Барсом з рахунком 4-1, при тому, що пропустили також першими, як і сьогодні. І також сталося це в першому періоді, але характер проявити змогли. Дніпро має повчитися, звісно, на помилках
білоцерківських своїх колег. А ось і повтор закинути шайби. Кидок від Жвачкіна. На жаль, знову кінцівку зажувало там. І ми не побачили, як шайба все ж опинилася у воротах. Жвачкін кинув, і на добиванні там був Микита Коваленко, який вже... Мамедова, який лежав на льоду, переграв. Шпак обігрується із партнером. Спокійно Дніпро виходить із-під пресингу. Намагався накрити своїм тілом Тимур Мамедов шайбу, але так сталося, що вона лежала на п'ятаку поруч, і нічого не завадило, і ніхто Микиті Коваленку добити її вже у порожні ворота. Чекаємо відповіді від динамівців. Зараз Мартишко разом із... Скрибелою намагалися удвох організувати атаку. Там спокійно відіграла оборона Дніпра. Найкраща оборона української хокейної ліги на даний момент. Вдумайтесь, тільки лише 5 пропущених шайб за 6 матчів. Менше шайби за гру пропускають підопічні Дмитра Підгурського. І мало того, що... Команда мало пропускає, так захисники Дніпра ще й досить результативні в атаці. Про Кирила Білоусова я вже відзначив. Також Дмитрій Пугачов 5 очок, у Іллі Декава 3 очка. Причому всі 3 це закинуті шайби. Сьогодні поки що із захисників ніхто результативними балами не відзначився. Ну а у нас перша рекламна пауза. Повертаємося до Харкова, де триває перший період матчу між Дніпром і динамівцями. І Дніпро відзначається вдруге. Причому та ж сама комбінація проходить, яка спрацювала і в епізоді з першою закинутою шайбою. Пас від лицевої лінії на набігаючого партнера в праве коло вкидання. Мацейко асистував, і його партнер... Це був Нікіта Макарицький. Тепер уже без проблем, без ніяких добивань. Відразу з першої спроби розстрілює Тимура Мамедова. Для Нікіти Макарицького ця шайба також третя у поточному чемпіонаті України. 6-те набране очко у його партнера Романа Мацейка. Це перший результативний бал, згідно з офіційною статистикою Української хокейної ліги. Ну, Мацейко приєднався до Херсонського Дніпра по ходу сезону. Лише перед матчем проти Донецького Донбасу, це був четвертий тур, тож не встиг відзначитися за цей час результативними балами. І взагалі левову долю очок закинутих шайб результативних передач на себе бере перша трійка Дніпра – Бондаренко, Коляда і Янишевський, а також захисники перших двох пар, які суттєво так попереду у списку бомбардирів своєї команди. Напевно, що за виключенням Макарицького, як я вже сказав, 6-те очко для нього, це він зараз четвертий бомбардир своєї команди.
Ну що, перевага Дніпра, як для половини першого періоду, більш ніж суттєва. І команда Дмитра Підгурського навіть не думає зупинятися на досягнутому. Продовжує атакувати, а небезпечних моментів біля воріт Олега Петрова якось і згадати важко. От один кидок мені пригадується в площу воріт на самісінькому початку матчу, який абсолютно ніякої загрози для воротаря Дніпра не становив. І все на цьому. Дніпро не допускає до своїх воріт. Можливо, зараз щось вийде. Простріл від Ромащенка на Максименка. Але з сімкою динамівців активно працював один із захисників Дніпра, тому кинути не вийшло у нападника Динамо. Друга спроба увійти в зону від харків'ян не увінчалася успіхом. Мацейко, виходять його партнери зараз на лід. Сам Мацейко обходить кількох суперників, але спотикається на наступному, на синій лінії. І відповідь Динамо може бути. Кидок по воротах. Чому ж не віддати тут? На себе взяв Валерій Скрибела всю відповідальність в цьому моменті. І кинув у ближній кут, де знаходився Олег Петров. А паралельним курсом їхав також партнер. Це Артем Кобіков. Щоправда, Сірченко був поруч. Тому, можливо, і через це вирішив кидати по воротах. Скрибела. Накидання від синьої лінії. І продовжується атака Динамо. Кидок тепер уже від 57-го номера, від захисника Пилипа Матвієнка. Неточним він виходить. Огризнулося Динамо. Це приємно. Команда не повністю деморалізована. Приємно, звісно ж, для інтриги, інакше просто задушить свого суперника Дніпро. Робити це команда Дмитра Підгурського вміє. Сушити гру – це козир херсонського колективу. Але зараз бачимо, що особливо ось ця ланка із Скрибелою і Кобіковим кілька моментів вже створила. Більше, ніж за попередній весь відрізок першого періоду. До Янишевського передача від Тимченка не дійшла, а потім той таки Тимченко у положенні поза грою. Кидок з гострого кута від Кобікова, і там неприємний був рикошет, але шайба не направилася в ворота, там підчистили потім уже захисники Дніпра. Коляда виграє вкидання у центральному колі. Іде в обіграш, одного проходить іншого, останній рубіж перед ним залишався, і якраз таки на ньому прохід Коляди і зупинився. Бондаренко бореться проти Піддубного, Піддубний розвертається і тікає від свого опонента. Тут боротьба ще зав'язується, але динамівці справляються. Щоправда, виходу з оборони в атаку також не виходить. Просто відкидаються харків'яни. Тут Сергій Афанасьєв наліво, направо віддав на партнера. Немає розвитку, тому Пугачов знову на Афанасьєва. Міняються дніпряни. Не розібралися тут Коваленко разом із Золотухіним. Не вдався вхід до чужої зони. Ну і в динамівців не надто перспективно все у чужих володіннях. Ефектно Коваленко звільняється з-під опіки відразу двох суперників і розпочинає атаку своєї команди. Жвачкін! Передача на Коваленка не проходить. В останній момент хтось із захисників Динамо перериває цей пас. Знову Жвачкін, силовий прийом проти нього від Матвієнка. Ні, це Дегтярьов навіть, 27-й номер.
І шайба перелітає через борт, за яким знаходяться лави обох команд. І гра зупинена. Буде вкидання у середній зоні. Ще раз дивимося цю силову боротьбу. Дігтярьова проти Жвачкіна. Ну а тепер дивимося рекламу. Сім хвилин залишається до кінця першого періоду матчу між «Динамо» і «Дніпром». Херсонці попереду з рахунком 2-0. Микита Коваленко і Нікіта Макаріцький – автори закинутих шайб. «Динамівці» вирівняли гру буквально перед рекламною паузою. Однак втілити було б непогано у, бодай, одну закинуту шайбу. Цю активність біля чужих воріт. Чого поки що не вдається зробити харків'янам. Олександр Сеукант після матчу проти донецького Донбасу, незважаючи на те, що його команда відзначилася відразу тричі. Зараз момент був у Дніпра, пас на кидок не пройшов. І тут, ні, не сам, на сам вихід, тут Шпак повернувся, кидок в один дотик вдається. І Олег Петров реагує на цю загрозу. Так от, Олександр Сеукант після матчу проти Донбасу основною проблемою своєї команди на даний момент відзначив те, що вона мало кидає по воротах, мало створює загроз у чужій зоні і мало доводить до логічного завершення свої атаки. Говорить, що постійно акцентує увагу на тренуваннях цьому аспекту, але поки що не може достукатися до своїх хокеїстів. Ну і сьогодні в першому періоді китків недостатньо в поворотах Олега Петрова, щоб створювати якусь напругу у чужих володіннях. І Дніпро, який славиться своєю обороною, звісно, Дніпру тільки того і потрібно. В атаці команда вже свої два шанси знайшла і ще може знайти за такої гри, оскільки не безгрішне «Динамо» при обороні власних воріт. Пугачов віддає за ворота на Коваленка, той ставить корпус. Із району півборту кидає по воротах з розвороту. Скоріше за все, щоб просто заробити вкидання, оскільки незручна там була позиція для розвитку атаки. Суперник уже насідав, тому вкидання явно не найгірший варіант, вкидання в чужій зоні. Тим паче, що Коваленко впевнено його виграє, і атака Дніпра продовжується. Пугачов накручує Худякова, звільняється з-під його опіки і знаходить вільного партнера за воротами. Захисник Жвачкін крутнув туди, крутнув в інший бік, продовжує це робити, двоє відразу на нього кидаються суперників, а це значить, хтось вільний є перед воротами, кидок по воротах із величезними труднощами Мамедов шайбу накриває. Також варто відзначити, напевно, той момент, що надзвичайно гра коректно проходить, ще жодного вилучення у складі обох команд, а гра в більшості це козир в першу чергу херсонського Дніпра. Кожна третя більшість у цьому чемпіонаті для херсонців завершується результативно, завершується закинутою шайбою. Тому в першу чергу динамівці мають 10 разів подумати перед тим, як порушити правила. Колядинський втикається в групу відразу суперників. Не пускають вони його до своєї зони. Макаріцький набирає швидкість, собі ж прокидує у чужу зону, не фіксує шайбу Мамедов. Макаріцький наздоганяє її і гостро намагався віддати на п'ятак, куди вже накочувався партнер. Останній момент буквально, вставлена ключка одного із гравців «Динамо». І атака перервана, але швидко до неї повертаються херсонці. Кидок після відкидання від Браги, від Мацайка неточний. Ну і контролював все Тимур Мамедов, оскільки нікого із суперників не було перед воротами.
Невеличка пауза, ми знову у Харкові. Тут атакує перша ланка «Динамо». Ромащенко віддає за ворота на Максименка. Максименко пас на Олійника, кидок по воротах. На шляху до Володінь Петрова шайба чіпляє чиюсь ключку і перелітає через загороджувальне скло. Динамівці провалюють перший період сьогодні, так як це сталося і в матчі проти Донбасу. Тоді в значній мірі якраз стартовий відрізок гри і вирішив всі питання про переможця. Донбас впевнено повів 2-0, контролював і сам процес на льоду. Багато володів ініціативою. Потім динамівці в наступних періодах активізувалися, почали закидати, але наздогнати суперника вже було дуже і дуже проблематично. Сьогодні схожий сценарій у гри. Золотухін шайбу втрачає. На контратаки вже бачимо за першим періодом, що хіба що на це динамівці можуть розраховувати, оскільки позиційна гра, позиційні атаки у чужій зоні абсолютно не виходять у команди Олександра Селканда. А от хокеїсти, які можуть втікти, у складі харківської команди є. Навіть більшості в тому ж матчі проти Білого Барсу, який мені довелося коментувати минулого тижня, і тоді навіть більшості Скрибела відзначився контратакою. Абсолютно нетиповий гол для гри за чисельної переваги. Мамедов спокійно залишає шайбу для своїх партнерів. Матвієнко, пас наліво. Без швидкості все це проходить у «Динамо». Повертаємося на останню хвилину першого періоду до Харкова. Матч між «Динамо» і «Дніпром». Приносимо вибачення за технічні проблеми, які переривають трансляцію, але як мінімум можна точно сказати, що голів ми не пропустили, оскільки рахунок такий же, як і перед тим, коли трансляція обірвалася. 2-0 на користь Дніпра, і «Динамо» намагається в роздягальню закинути. Звісно, це значно покращило для них ситуацію, за мінімальної переваги суперника виходити на другий період, але зараз організовано виходить Дніпро із оборони. Тут буде положення поза грою, тому чіпати шайбу не можна було хокеїсту «Динамо». Ну і 20 секунд, шайба за воротами Мамедова. І більше того, дніпряни відчайдушний опір чинять супернику, який не може вибратися із своєї зони. Щоправда, і Дніпро не надто демонструє, що хоче закинути. Все ж таки від Золотухіна кидок по воротах є. В дальній кут мітив форвард Дніпра, не влучив. І сирена сповіщає нам про те, що 2-0 на користь херсонського Дніпра. Такий рахунок після першого періоду матчу команди Дмитра Підгурського проти «Динамо». Авторів закинутих шайб ще нагадаємо. Це Микита Коваленко відкрив рахунок, і Нікіта Макарицький його подвоїв. Відпочиваємо 15 хвилин, а потім повертаємося до Харкова. Другий період матчу «Динамо-Дніпро» от-от стартує. За рахунку 2-0 на користь херсонської команди. Комфортну перевагу «Щуки», саме таке прізвисько, напевно, у херсонського Дніпра. Саме ця риба зображена на логотипі команди. Так от, дві шайби було закинуто у першому періоді. Відзначалися Микита Коваленко і Нікіта Макарицький. «Динамо» вибухало кілька разів короткочасними сплесками активності у чужій зоні. Однак
до по-справжньому гольових моментів, такі, які б могли поставити в ступор Олега Петрова. Справа не доходила. Ну і кидків, звісно, малувато було у виконанні господарів майданчика. Те, про що говорили і тренери, і гравці самого «Динамо», проблему цю вирішити поки що не вдається. Ну і суперник не найбільш зручний для виконання цього завдання. Подивимося, що буде у другому періоді у грі проти Донбасу. Динамівці саме в другій 20 хвилинці почали закидати. Але рахунок був уже такий, що на порятунок важко було сподіватися. Ось тепер який шанс Ігор Худяков. В один дотик стріляє. І ось на перших секундах другого періоду «Динамо» створює найнебезпечніший момент за весь матч сьогоднішній. І Олег Петров по-справжньому рятує тепер уже свою команду. Красивий сейв, і був близьким Ігор Худяков до того, щоб відзначитися закинутою шайбою. Кидання в зоні Дніпра, оскільки прокинулися херсонці. Здавалося, виграв його для себе ж Руслан Ромащенко, але ні, треба повторити буде цю процедуру. А ми ще раз дивимося цей момент. Ось тут обіграш вдався Олійнику, так, 98, ні, напевно, що це Халін був, 88 номер. І вирвався він на оперативний простір і віддав передачу під кидок Худякову, який стріляв у вільний кут, але встигає переміститися Олег Петров. Дніпро своєю атакою відповів, також була прострільна передача, але суттєво ближче до воріт замкнути, щоправда, її не вдалося. Лісін розвертається, віддає на Матвієнка, відрізаючи таким чином відразу двох хокеїстів Дніпра, які пресингували. Але ось тут Афанасьєв на своїй синій лінії грає уважно. Ще одна атака від Дніпра. Ефектний сейв у виконанні Тимура Мамедова після китка з гострого кута. У п'ятірці кращих воротарів української хокейної ліги, якщо бути точним, то на третьому місці Тимур Мамедов за відсотком відбитих китків, більше 90% перед сьогоднішнім матчем. Краще тільки справи у Богдана Дяченка із Донбасу, ну і, звичайно, у Олега Петрова перед сьогоднішнім матчем 97,4% був цей показник у воротаря Дніпра. Ну і менше однієї пропущеної шайби за матч коефіцієнт надійності. Просто феноменальна статистика. Дніпро може відзначатися третьою шайбою, але Мамедов рятує свою команду і залишає її у грі. Ще один суперсейв від новачка харківського «Динамо». Як він тут встиг переміститися і зреагувати на цей кидок. Пас від Пугачова, і Золотухін розстрілював ворота. Забули про нього динамівські захисники на дальній стійці. І якби не Мамедов, перевага Дніпра збільшилася б до такої, про яку вже важко було б сказати, що її можна надолужити. А ось і перше вилучення у сьогоднішньому матчі. І стається воно у команди, якій потрібно відігруватися, у харківського «Динамо». Богдан Піддубний вилучений на 2 хвилини. І це привід поговорити про... Чи не привід, що там зараз... Які пояснення? Ні, все нормально, не обапільне там вилучення, нічого, 5-4 для Дніпра. Я вже в першому періоді говорив, що кожна третя шайба, кожна третя більшість завершується закинутою шайбою херсонської команди. А що стосується меншості динамівців, то вона залишає бажати кращого, 75% нейтралізація. Кожна четверта меншість для динамівців обертається пропущеною шайбою. І нуль
пропущених шайб при грі в більшості у Дніпрян, 0 закинутих в меншості у Динамо. Білоусов на вершині замахнувся, але вирішив віддати на партнера. Це Дікало. Знову Білоусов. Бондаренко. Замкнута перед своїми воротами четвірка динамівців, але зараз можна буде сподіватися на те, щоб відкинутися. І навіть контратака може вийти. Якби пас вдалося тут прийняти Худякову, міг би він розраховувати на кидок після входу в зону. А так змістився занадто сильно до борту, і там уже накрили його двоє суперників. Змінилася спецбригада у Дніпра. Коваленко із партнерами на льоду. Зараз сам Микита на в зоні правого півборту, знову Коваленко. І кидок, і добивання, і Мамедов, що витворяє в воротах, ще одне добивання, і тут Мамедов. Ну, це на сейв тижня, місяця будь-який хіт-парад претендує цей порятунок у виконанні динамівського воротаря. Дивимося ще раз. Коваленко взяв на себе ініціативу, кинув по воротах. Там шайба відскочила якраз на Пугачова, який, здавалося б, розстрілював уже без шансів Мамедова, потягнув цю шайбу російський воротар, а потім ще й з незручної було добивання. І Мамедов, який розпластався там перед воротами, накрив собою шайбу. Ще 25 секунд на реалізацію Дніпро своєї більшості. Пугачов, шайба виходить із зони Динамо, але швидко туди повертається зусиллями Жвачкіна. Жвачкін залишає на Пугачова, знову Жвачкін. Пугачов кидає, точніше накидає, шайба застрягає в частоколі ніг і ключок перед воротами Мамедова. Продовжує Дніпро атакувати на останніх секундах більшості. Пугачов, Жвачкін, двоє цих хокеїстів фактично розігрують цю заключну частину більшості. І все-таки відзначаються дніпряни вже в рівних складах після виходу Піддубного. В рівних складах Дніпро відзначається, але ця шайба, безперечно, наслідком є більшості. Втомлена була четвірка динамівців, яка довго тримала оборону. Ну і розхитали дніпряни ці захисні редути свого суперника. І там рикошет від Микити Коваленка. І це дубль 6-го номера Дніпра. Пугачов і Жвачкін в асистентах для Коваленка. Друга закинута шайба сьогодні, четверта загалом в поточному чемпіонаті України для Золотухіна. Четверте набране очко за системою для Жвачкіна, точніше. Саме він накидав для Жвачкіна. Четверте набране очко, в нього 2+2. Ну і що стосується у нас Пугачова, то в нього 6 результативних передач, жодної закинутої шайби. І він в топі кращих бомбардирів своєї команди. Здавалося б, що динамівці вистояли у меншості. Але дограти до кінця, винести шайбу із зони, перевести її до чужих володінь, змінити склад, всі ці якби необхідні не вдалося виконати харків'янам. І як наслідок ще одна пробоїна, незважаючи на феноменальну гру в сьогоднішньому матчі Тимура Мамедова. Ну і зважаючи на те, наскільки надійний Дніпро в цьому сезоні в обороні, дуже важкою виглядає перспектива харків'ян у цьому матчі. Можливо, в нерівних складах вдасться щось виправити. Ось зараз Дніпро в меншості, перше вилучення в складі херсонської команди. І Динамо тепер уже буквально через хвилину після пропущеної шайби приступає до реалізації більшості, але відразу робить це в обороні, оскільки прикра втрата там на синій лінії, і дніпряни безжально вбивають час суперника, відведений йому на реалізацію більшості. Коляда, його підштовхують в спину, але роблять це в рамках правил. І швидка атака може вийти у динамівців. Це Микита Олійник. Проти нього двоє суперників. Потрібно шукати когось із партнерів. Ромащенко допомагає. Ромащенко. І все ж таки Дніпро знову відбивається.
Хобіков, Олійник, ріже кут Олійник, виїжджає за ворота, віддає на партнера. Ось тепер схоже, що розташувалося. Динамо, кидок Дегтярьова, і це 1-3. Динамо повертається у гру. Підставлена там ключка була, схоже, що на п'ятаку, і через це Петров був безсилий в цьому епізоді. Вечір перестає бути нудним для харківських вболівальників, які сьогодні завітали на Салтівський лід. Накидання від Дігтярьова і підставлена ключка на п'ятаку. Ким? Зараз спробуємо ще раз на повторі розгледіти. Схоже, що Кобікова. Микита Олійник у нас оголошений як автор закинутої шайби. Олійник відзначався з другого по четвертий тур, потім пауза була протягом двох матчів поспіль. І тепер знову Олійник закидає. Це його четверта шайба у цьому сезоні. Ромащенко і Дегтярьов у асистентах зараз. Уточнимо, ще дві результативні передачі було у Олійника, то шосте очко, так само, як і у Ромащенка 6, але в Ромащенка 2 плюс 4. Ну і для Дегтярьова це перше очко в цьому сезоні, результативна передача в активі білоруського захисника харківського «Динамо». Прокидання... Так, повертається шайба до зони Дніпра. Було б непогано зараз розвинути свій успіх харків'янам. Безперечно, на хвилі успіху. Довго вони чекали цю шайбу в сьогоднішньому матчі. Ну і публіка, чуєте, як активізувалася на харківській арені. Жене свою команду вперед. Дніпро, схоже, що взяв паузу. Просто... контролює шайбу в середній зоні, на межі своєї зони. Просто заради того, щоб цей атакувальний порив суперника збити в якійсь мірі. Заспокоїти гру. Дніпряни вміють це робити. Показовим з точки зору оборони, безперечно, матч проти Донбасу. Був... На нуль дніпряни вистояли, практично не дозволили супернику створити таких моментів, які б всерйоз претендували на те, щоб завершитися взяттям воріт. Ну от сьогодні фактором стає гра в нерівних складах, навіть якщо брати більш локально, то в другому періоді поки що саме цей момент є визначальним. Брага віддав на, ні, це Цілогородцев, на Найдьонова. Четверта ланка у Дніпра на льоду. Поштовхалися біля бортів і в підсумку динамівці шайбу перехопили. І розпочинають відразу ж свою атаку. Така фішка динамівців, це оці передачі такі із своєї зони під чужу синю із вриванням якогось одного форварда. І... з перспективою виходу на ворота. Дніпро готовий до цього і не допускає таких моментів. Поки що жодного виходу сам на сам чи якихось подібних моментів ми не можемо пригадати у виконанні харківського «Динамо». Динамівці перебували у атаці, але китком вона, ця атака, не завершилася, а тепер прокидання з боку херсонської команди.
І знову шайба повернеться у володіння гостей. Фрагмент силової боротьби, який для динамівців нічим результативним не завершився. Шайбу відібрати так і не вдалося в чужій зоні. Відчувають харків'яни ось цей момент, коли можна гру перевернути. І бачимо, що не жаліють сил, викладаються по повній і в чужій зоні. Намагаються значними силами пресингувати суперника. Зробити це з Дніпром не так і просто. Тому таких грубих помилок, перехоплень у чужій зоні динамівцям зробити не вдається. А ось у своїй харків'яни не безгрішні, можуть помилитися. Вихід 2 в 1, ні звідки фактично виникає і кидок по воротах у виконанні Колядинського. Паралельним курсом слідував Кобіков, але вирішив 35-й номер «Динамо» самостійно вирішувати цей епізод. Кидок, ближній верхній кут і Петров на висоті, а у нас реклама. Відновилася гра на Салтівському льоду. Фактично екватор основного часу матчу. 3-1 на користь Дніпра і зараз може стати 4-1. Супер шанс був у Андрія Жвачкіна. Не влучає він у ворота після виходу сам на сам із Мамедовим. І ще один кидок від синьої лінії від Золотухіна і добивання Жвачкіна. Прекрасна хімія, прекрасна взаємодія між цими двома форвардами. Тепер контрвідповідь від динамівців. Кидок Пойманова, захисника, який підключився до цієї атаки на позиції крайнього форварда. Олійник шайбу підхопив, оскільки там херсонцям не потрібно було її чіпати, щоб не нарватися на вилучення за порушення чисельного складу. Знову олійник перехоплює, намагався відкинути відразу ж на п'ятак, там набігали його партнери. Захисники Дніпра уважно відіграли. Ще одна швидка атака може вийти в Динамо. Кидок з-під захисника від Ромащенка. Сірченко, знайомий давній харківських уболівальників, ключку підставляє і шайба вилітає за межі майданчика. З перевагою Динамо проходить гра після взяття воріт у виконанні Микити Олійника. Динамівцям життєво необхідна друга шайба, і чим швидше, тим краще. Кобіков, Скрибела. Незрозуміла дія від дев'ятки динамівців, піти на двох суперників, не розглядаючи навіть варіанти з передачею. Ще одне прокидання. Занадто часто стали допускати ось такі просто відкиди вперед дніпряни у другому періоді. Як наслідок, це тиску динамівців, безперечно. Діагональ від Макарицького, там Брага, розвертається Брага і знаходить Найдьонова. І красиво намагався зіграти форвард Дніпра тут, не відразу кидаючи, а адресуючи на Макарицького цю передачу. На дальню стійку не прочитав цей момент сам Макарицький. Пугачов. У боротьбу, передача, і в підсумку шайба виходить із зони. Знову Пугачов. Відповісти своєю атакою у динамівців не вийшло. По борту пас. Найдьонов.
Целогородцев. І кидок з гострого кута. Ось тепер Целогородцев отримав він шайбу від Тимченка. І Мамедов тут уважно грає. У нас ще одна реклама. Проходить все ж таки передача з певними труднощами із своєї зони на Ромащенка. Ромащенко розвернувся, обігрався з партнерами, але втрата в середній зоні. Дегтярьов тут небезпечно грає із ризиком бути вилученим. Арбітри не угледіли ніякого порушення правил в цій ситуації. Чистий силовий прийом і тепер контратака «Динамо». Олійник. Олійнику шукати потрібно партнера, він знаходить. Ромащенко з розвороту, передача безадресна. Синя зона, синя лінія закрита, шайба залишається в зоні. Ромащенко там попрацював, але ненадовго зберіг ігровий снаряд у чужих водіннях. Янишевський, Бондаренко, пас в центр, кидок з незручної, і блокером свою команду рятує Тимур Мамедов. Сірченко, друга хвиля атаки Дніпра. Сірченко по борту, який несподіваний рикошет. Не вперше я вже помічаю, що виступи, напевно, якісь там в борті присутні, оскільки замість того, щоб шайба піти по заокругленню, несподівано бачили, як вискочила буквально на п'ятак Мамедова. Добре, що слідкував за до останнього за ігровим снарядом воротар «Динамо» і зреагував вчасно на таку зміну траєкторії. Коляда розвертається, знаходить Дікала. Дікала відразу накидає, і який момент виникає у Дніпра. Кидок з дальньої стійки виходить, і там чи то захисник втручається, чи Мамедов виручає, але шайба відлітає в кут майданчика. Після рекламної паузи «Динамо» тільки обороняється. Поки що строго по графіку дві шайби за період йдуть команди, але ще 6 хвилин до завершення другої 20 хвилинки. Дві передачі з розвороту і шайба доходить до Мамедова. Щоправда, вкидання тільки заробляють дніпряни у чужій зоні. Спершу Золотухін, а потім уже і Жвачкін, розкрутившись на 360 градусів, віддавали передачі. Точності забракло. Сиротенко намагався прокинути в один бік, оббігти Афанасьєва в інший. Але досвідченого захисника Дніпра так просто не обіграти. І прокидання тепер уже з боку «Динамо». І не вдасться змінити склад Олександру Сеуканду. Щоправда, вкидання ж тільки що було у зоні «Динамо», так що не критично це все. Не критичне прокидання для динамівців. Пайманов забирається в чужу зону, по борту віддає пас, там лише Дикало за воротами. Ніяк не вдається вибратися з-під опіки Сиротенку і Хохлову. Ось тільки тепер динамівці звільняються і шайба в них залишається. Ще один пас за ворота, там немає адресата. Потрібно знову вмикати боротьбу. Але, як правило, сьогодні динамівцям із боротьби потім дуже важко витиснути якийсь конструктив. Хоча це не той випадок, оскільки вилучення у Дніпра у цій ситуації. Бондаренко
відправляється у штрафний бокс. Сьогодні 100% реалізація більшості динамівцями. Як і в першому випадку, потрібно спершу відоборонятися динамівцям, але цього разу набагато гострішою виходить атака Дніпра. Пас від Жвачкіна на п'ятак Золотухіну, і той розстрілював уже порожній кут, але схибив. Матвієнко сам завозить шайбу до чужої зони, віддає на вільного партнера, це Олійник, Олійник завозився. Знову Дніпро переходить в атаку, це той таки Золотухін. І шайба прилітає через скло, вкидання буде у зоні Динамо. По чемпіонату перед цим матчем близько 20%, 19,5% встановила реалізація динамівцями більшості. 7 шайб було закинуто за 36 спроб, але й пропущено 2 шайби у більшості, що також важливо, оскільки і першого разу, і особливо от кілька секунд тому дуже загрозливі були моменти у Дніпра, і цілком реально було те, що вони могли обернутися пропущеною шайбою для динамівців. Дніпро, щоправда, сам в меншості не закидав ще в цьому сезоні. Але немає нічого кращого, ніж пробувати щось нове. І рано чи пізно щось нове обов'язково стається. Зараз ще одне вкидання, тепер уже в іншому колі, але в зоні Динамо. І воно за дніпрянами, і накидання на ворота, і Мамедов тут трудиться в поті чола, але все ж рятує свою команду. Ще один може бути момент, Мацейко кидок по воротах. Не точно. Завершилася більшість Динамо, і як бачимо на табло, завершилася вона безрезультатно, без закинутої шайби. В рівних складах гра продовжується, і знову друга ланка Дніпра небезпечно атакує. На ударній позиції був Іван Золотухін, на ближній стійці отримав передачу, але переграти Мамедова не зміг. Продовжується атака Дніпра, Жвачкін проїжджає за воротами, обігрується із партнером. І тут можна атакувати кидок по воротах. І чи то Мамедов переводить шайбу в кут, чи то просто неточний кидок. Ще один шанс, Пугачов. І є шанс на добивання. Пожежа перед воротами динамівців все ж таки не обертається пропущеною шайбою. Але Дніпро продовжує наполегливо йти вперед. Золотухін, ще один кидок, щитками відбиває Мамедов. Ну і кидок, скоріше, для статистики тепер уже від Динамо. Вкидання зароблено в зоні Дніпра. Ну, а нам би подивитися ще раз моменти, які були біля воріт Тимура Мамедова. Це ось заключний кидок. Він не був таким небезпечним, як кілька попередніх. Це підставлення Золотухіна, це стартова фаза попередньої атаки Дніпра. Ну, а тепер Дніпро в обороні, Ромащенко. Остання хвилина першого періоду пішла, саме про це сповістив диктор по стадіону. Я вже на якусь мить засумнівався, чи там не вилучення часом, ні, все нормально, 5 на 5 команди продовжують грати, але грати в другому періоді залишилося їм зовсім і зовсім небагато. Динамівці прагнуть скоротити до мінімуму своє відставання у рахунку. І перша п'ятірка зараз не йде з льоду, але програно вкидання Ромащенком.
Худяков, потрібно боротися активніше. Ну й допомога йому потрібна, але Худяков і сам справляється. Худяков виліз вже фактично на п'ятак і намагався атакувати з незручної руки. Не дали йому цього зробити суперники, але з порушенням правил. Ще раз дивимося. Красивий обіграш, красивий прохід від Ігоря Худякова. І за 17 секунд до завершення другого періоду динамівці отримують третю більшість у сьогоднішньому матчі. У другому періоді часу не так і багато на реалізацію, але якщо не вдасться зараз швидко закинути, то левова частина цих двох хвилин буде перенесена вже на заключну 20-хвилинку. І кидок по воротах після пасу із завороти. Це було дуже небезпечно. Не притиснув Петров шайбу. І там можна було навіть добивати. Ну і звучить сигнал про завершення другого періоду. 3-1 на користь Дніпра. Перевага в дві шайби залишається у херсонської команди. Команди і Динамо, і Дніпро обмінялися закинутими шайбами у другій 20-й хвилинці. Спершу Микита Коваленко оформив дубль, а потім Микита Олійник, його тезка, шайбу одну для динамівців відквитав. 3-1. Перед стартом третього періоду розв'язка через 15 хвилин. Поки гра не розпочалася, проанонсую, що завтра два матчі в українській хокейній лізі і обидва будуть показані на просторах «Ікспорт». О 13:30 на «Ікспорт.UA» гра «Вовки Крижані», тепер вже з цього «Вовки Кременчук» з цього сезону. А о 18:00 вже і на сайті, і на телеканалі «Ікспорт» «Донбас Білий Барс». Заключна гра сьомого туру регулярного чемпіонату Української хокейної ліги. Донбас поки що третій у турнірній таблиці, на два очки вище Кременчук, ще на два Дніпро. Сезон обіцяє бути цікавим і інтригуючим. Щоправда, перша трійка вже суттєво відділилася від останніх трьох команд, але і там, на нижньому полісі турнірної таблиці, все дуже і дуже запекло. Всі три команди на відстані одного очка одна від одної. Отож, гра відновилася, динамівці виграли вкидання, потрібно пошвидше переходити до чужої зони, там фіксуватися і розігрувати комбінацію. Поки що це у нас піддубний, наскільки я розумію, другий номер так і є, протягнув шайбу до чужої зони, поділився нею із партнерами. Худяков віддає на Ромащенка, три форварди, два захисники, Дегтярьов накидає, але цього разу там не було трафіку перед воротами Петрова. Спокійно воротар Дніпра нейтралізував загрозу, а тут і його партнери, здавалося б, зараз шайбу викинуть, але ні, закрита синя лінія, закрита зона динамівцями, вони продовжують атакувати. Ромащенко відкривається на дальній стійці, там перекриває Білоусов, шанс для передачі, Дігтярьов на Ромащенка, неточна передача, незручно було кидати, незручно приймати навіть було. Темп атаки загальмувався, передача на п'ятак, відбиваються дніпряни. І свисток відразу ж. Дивимося ще раз попередній момент із прострілом від Олійника щитками, а потім і ключкою перегородив шлях шайбі до воріт Олег Петров. Виграним киданням відкидаються знову дніпряни. 20 секунд є ще на реалізацію більшості у динамівців. Цього часу має вистачити, щоб увійти, щоб повернутися до чужої зони. Але дуже кволо це все проходить у Динамо.
Ось тільки тепер, коли вже часу немає на більшість, Скрибела отримає шайбу у чужих володіннях. Йому допомагає Колядинський. Знову Скрибела корпусом від Афанасьєва. Шайбу прикриває Колядинський. Пішов об'їжджати ворота і простріл. Простріл проходить, але на дальній стійці нікого із динамівців. І тепер буде більшість, буде порушення правил очевидне проти Андрія Жвачкіна, коли той намагався розігнати контратаку своєї команди. І вилучення заробляє Артем Кобіков. Друга більшість у цьому матчі для Дніпра. Першу вони реалізувати не змогли, але закинули вже буквально через кілька секунд після того, як п'ятий польовий з'явився у «Динамо» на льоду. Тож з такою натяжкою можна говорити, що завдяки більшості все ж свою третю шайбу дніпряни оформили у сьогоднішньому матчі. Програне вкидання, потрібно розпочинати все від своїх воріт херсонцям. Янишевський упав, підійнявся, віддав на партнера. Переведення на протилежний фланг. Тут Кирило Бондаренко обходить двох суперників. Ріже кут і кидає! Дивом якимось шайба не потрапляє у ворота. На якусь мить здалося, що вона вже там. Дивимося ще раз цей момент на повторі. Олійника і піддубного, як стоячих, обійшов Бондаренко. І намагався занести шайбу в дальній кут. Там Мам'ядов став на заваді. Хоча не Мам'ядова, схоже, що вище воріт шайба пішла, оскільки вкидання у середній зоні у нас. Тому Мам'ядов не доторкнувся, очевидно, до шайби. Білоусов. Ще хвилина є на реалізації, але Білоусов помиляється. І двоє динамівців перед воротами. Потрібно вирішувати щось, бо Ромащенко обійшов ворота, кинув з гострого кута, де вже знаходився Петров. Не наважився він віддати на партнера. Чи це Олійник був? Олійник і Ромащенко там удвох знаходилися. Олійник все ж таки, а Ромащенко чекав передачу. Жвачкін. Ще півхвилини у Дніпра, і Дніпро спокійнесенько заїжджає в зону. Там розташовується накидання. Помилка від Жвачкіна, не користується нею. Динамівець, кидок по воротах від Афанасьєва, Мам'ядов у грі, Коваленко. У повному складі вже «Динамо», і цю більшість також не вдалося реалізувати Дніпру. І «Динамо» синхронно із виходом п'ятого польового гравця у своєму складі відкидається і відразу змінює поєднання. А от у дніпрян ті ж самі гравці продовжують атакувати. Коваленко накидав на дальню стійку, там ключкою грає Тимур Мам'ядов. Ось тут Сиротенко, якби зміг прокинути, могла б вийти контратака у «Динамо», а так небезпека виникла відразу після цього вже біля воріт Мам'ядова. Кидок, щоправда, в Афанасьєва не вдався. Потужним, спокійно з ним розібрався Мам'ядов. Худяков. Знову четвертий номер «Динамо» із шайбою, йде в прохід по борту. На паузі відклеює від себе суперника і простріл до воріт. Там немає нікого, щоб замикати, щоб кинути по воротах, бодай якось. Олійник ефектно розвернувся і передачу намагався віддати на п'ятакове. Ключкою там надійно грає Олег Петров. Відповідь Дніпра. Не вдалося тут вдвох розірвати оборону херсонцям. Ще раз дивимося, як звільнився класно від Шпака Олійник. І тут уже віддавав передачу, не намагався шайбу проштовхнути в ближній кут.
притримували, тут скребали, але атака «Динамо» продовжується з незручної, кидає Кобіков у ближній кут, накриває шайбу Петров, а чи не буде там вилучення за попередній момент, цікаво. Було схоже там на порушення правил, ось тут на затримку ключкою від Білоусова. Ні, в п'ятьох виходять дніпряни, отже вилучення немає. Афанасьєв верхом в чужу зону і встигне тут Андрій Жвачкін. Афанасьєв, пас на п'ятак, шайба пролітає по всіх гравців. І зручно було б замикати на дальній стійці, а нікого з херсонців там не було. Макарицький впевнено шайбу контролює і прострілює на п'ятак, де був його партнер Роман Мацейко. Кидок по воротах не виходить, шайба на ребро стала і через те зійшла з гаку ключки. А ось тут ні звідки буквально Петров розводить руками, звідки ж шайба опинилася на його п'ятаку. Пощастило, що там були партнери, а не суперники, і швидко зачистили небезпечну зону. А ось тут перехоплення від Халіна. Халіну потрібна підтримка. Підтримки немає, Халін кидає сам, Петров у грі. Знову Халін з допомогою силового прийому ледь шайбу не перехопив. Не без помарок Дніпро, особливо в другій частині матчу пригрів в обороні. Ось тут свідомо, немов би на прокидання, пішли дніпряни просто навіс за чужі ворота. Ще раз кидок Халіна щитком, впевнено Петров розібрався з цим епізодом. Ромащенко розібрався тут з Олійником, спокійний вхід в зону і накидання на ворота. Не надто виправдане, оскільки там нікого не було, щоб завадити Мамедову. Коваленко втикається в стіну динамівської оборони, але все ж його команда з шайбою залишається. З розвороту кидок не точно свистить, шайба низом поруч із дальньою стійкою. А у нас реклама. Отож, переглянули ми останню рекламну паузу на сьогодні. Далі 12 хвилин безперервного хокею. 3-1 рахунок на користь Херсонського Дніпра. Поки що незмінний ще з другого періоду. Кілька разів команди пограли у більшості, але увінчати це все закинутими шайбами їм не вдалося. Час починає грати на руку Херсонського Дніпра. Команда, яка найкраще в українській хокейній лізі вміє грати на утримання переваги. Ну і перед Динамо стоїть непроста задача на ці 12 хвилин, щоб врятувати для себе якісь залікові бали. Непогана контратака у Дніпра, передача на п'ятак на Коляду, який там вже готовий був підставити ключку. Не проходить вона. Друга ланка Динамо в атаці була також безуспішно. Відповідь знову першої трійки. Дніпрян
тут Коляда, тут і Жвачкін, до речі, ще й Брага. Ось троє різних форвардів з трьох ланок, згідно з протоколом. Були певні зміни по ходу третього періоду в ланках, але цього разу це просто накладення під час зміни, безперечно. Халін кидок по воротах. Зараз Дмитро Підгурський ще не може собі дозволити поекспериментувати зі складом, оскільки повертаємося ми до Харкова якраз на більшість динамівців, оскільки вилучення Івана Золотухіна ми зараз спостерігаємо. Чи все ж таки Владислава Браги? Ну, не бачили ми, на жаль, цього моменту під час гри, тому тут орієнтуємося тільки по тому, що бачимо на даний момент. Владислав Брага сідає на лаву для штрафників. Гра тут же відновлюється. Кидання динамівці програють. І тут навіть Мамедов пожежу влаштовує біля своїх воріт. Добре, що найближчими до шайби були партнери. Один із останніх шансів для «Динамо» відквитати одну шайбу і гарячу кінцівку нам піднести на останніх хвилинах. Максименко. Простріл. Ключкою вже не вперше в сьогоднішньому матчі Петров шайбу відіграє і допомагає своїм партнерам з обороною. Сірченко. Просто вперед, нічого не вигадуючи, більше того, площу воріт. Ще змушує тут і Мамедова попрацювати, щоб не розслаблявся. А ось тут обрізка, і це шанс закидати для Дніпра. І Дніпро черговий раз вже сьогодні не користується своїм шансом при грі в меншості. Пробачають дніпряни «Динамо», і потрібно за це карати харків'янам свого суперника. Але шайба застрягає в куті майданчика. Навмисно дніпряни тягнуть гру. Крадуть ці дорогоцінні секунди у суперника. Кидок Ромащенка, трафіку абсолютно ніякого. І кидок не найсильніший, тому Петров спокійно розбирається. Ось це може бути перспективніше. Трафік уже з'явився, кидок більшої сили, але цього разу вже не точний. Ось потрібно зрівнювати Ромащенко. Не зрівнювати, а скорочувати, звісно. Так блискавично виник цей шанс, що розгубилися всі, в тому числі і Ромащенко. Повтор з першого моменту. Просто із виведенням шайби із зони дніпрянами. Не найцікавіше, відверто кажучи, що було у грі за останню хвилину. Але ось так. Тайм-аут, схоже, наскільки я розумію, і бере його Олександр Сеукант, щоб на заключну частину більшості своєї команди запропонувати щось нове, щось креативне, таке, що може подіяти, завдяки чому можуть харків'яни все ж таки закинути цю заповітну другу шайбу.
Більше ще триває, щоб вас титр не вводив в оману. Ромащенко на льоду залишається. Ось тепер Дніпро вже в повному складі. Динамівці продовжують атакувати за інерцією у форматі 5 на 5, але недовго це продовжується. Коваленко шайбу відбирає. 6,5 хвилин до завершення третього періоду. Все ті ж дві шайби має Дніпро переваги над суперником. Жвачкін по борту шайбу запускає. Сірченко підключається до атаки, проштовхує ігровий снаряд далі. Там знову боротьба. Жвачкін. І все на цьому. А дніпрянам за такої ситуації більше й не потрібно. Півхвилини вбито у чужій зоні. Тепер треба відоборонятися. Кобіков. Кобіков! Притискає Петров шайбу. І схоже, що Кобіков влучає ключкою по пастці воротарю, за що зараз його підштовхують кремезні хокеїсти суперника. Це Мацейко і це Шпак. Незрозуміло, чим так захопив саме цей момент наших колег, що він в якості заставки проходить. Янишевський. На Бондаренка передача не проходить, але і тут за спини вигрібав Колядинський цю шайбу, але не втратив її. Пойманов, і Пойманов в оточенні кількох суперників не зміг із шайбою вчасно розлучитися, щоб віддати її на партнера. Нервово, погляньте, як відкидає шайбу Олександр Саукант. Незадоволений він, незадоволений помічники. Чи то суддівським рішенням, чи то лише грою своєї команди. В середню зону вкидання переноситься. Піддубний, не дають йому віддати передачу на партнера. Жвачкін, кидок по воротах, це супер небезпечно. І Мамедов рятує свою команду. Хоча й кидок не вийшов таким, як його задумав форвард Дніпра. Але все одно шайба так кіксонула від ключки динамівця. І це створило додаткові труднощі Тимуру Мамедову. Афанасьєв. Як впевнено тут, незважаючи на пресинг суперників, розвертається на гальмуванні, відігрує від себе опонента, чекає, довго чекає, поки його партнери зміняться. Але чому б і ні, суперники не пресингують. Можна собі і таке задоволення дозволити. І тут спокійно перекочують шайбу дніпряни по своїй зоні. А ось тепер Макарицький! Як він тут розібрався з обороною на цих своїх різких рухах вправо-вліво. Потужний кидок і добивання б'є. Є шайба в воротах, але ворота зсунуті. І тепер рішення за арбітрами. Що було раніше? Чи шайба в воротах, чи ворота не на своєму місці? Підказують чи то з трибун, чи то з тренерської лави, що потрібно цей епізод дивитися в повторі, але схоже, що арбітри не мають наміру цього робити. Зараз повтор не розставить, на жаль, всі крапки. Шайба зарахована. Роман Мацейко, автор закинутої шайби. Сьогодні в нього було перше очко в цьому сезоні після переходу
в Дніпро. Взагалі перше очко в чемпіонаті України для нього. Ну і відразу перша закинута шайба. Також 1+1 сьогодні у 98-го номера Дніпра. Ну і 4-1. Що це? Фактично вже вирок для динамівців. 3,5 хвилини до завершення третього періоду. За такої гри фантастикою здається те, що динамівці зможуть відігратися. Найдьонов, проти нього Дегтярьов, Дегтярьов шайбу відбирає, відіграє по борту, там зону закривають дніпряни, і вони продовжують володіти шайбою у чужих, біля чужих воріт. І вже з'являються хокеїсти у Підгурського, які не так часто виходили сьогодні. Представники четвертої ланки, кидок від Матвієнка. Рикошетом від когось із дніпрян шайба перелітає через скло. А ось і повтор закинутої шайби. Важко все одно. Таке враження, що одночасно і ворота зсунуті були, і шайба в них опинилась. Гра тим часом вже відновилася, прокидаються херсонці. Сиротенко. Він шайбу втрачає. Знову Мацейко. Діагональ непогана на Янишевського. Здавалося, але вже тягнувся до шайби 10-й номер Дніпра. І потім втрутився ще і суперник. Таким чином атаки не вийшло. Ну, а ми ще раз. Схоже, що на якусь долю секунди все ж таки раніше були зсунуті ворота. Можливо, і варто було подивитися повтор, перестрахуватися арбітрам. Головному арбітру Максим Урда сьогодні обслуговує цю гру. Кобіков. Вилучення буде у Дніпра. Динамо продовжує діяти на відкладеному штрафі. Ось тепер і свисток за хвилину і 47 секунд до завершення третього періоду. Ну, звісно, чому б не закинути ще одну динамівцям? Чому б це не мотивація для команди Олександра Севканда? Просто закинути ще. Гру врятувати це вже не допоможе. А от підняти настрій, підсолодити цю гіркоту поразки, висловлюючись коментаторським штампом, ніколи не пізно. Перша спецбригада виходить у Динамо на лід. Програє Ромащенко вкидання. Дніпро навіть не через викидання, а ось так спокійно виводить шайбу із своєї зони. Ромащенко розвертається, немає підтримки. Ось тепер Олійник пропонує себе, але Олійника втискає Юрій Шпак у борт. Сірченко. А Сірченко просто направляє шайбу в площу воріт Мамедова і заробляє вкидання в чужій зоні для своєї команди. Тимченко виграв кидання і від синьої лінії постріл. І продовжується атака в Дніпра в форматі 4-5. Ось тільки тепер динамівці шайбу перехопили, але пройти середню зону не змогли без втрати. Брага шайбу перехопив, а потім Матвієнко порушив проти нього правила. В форматі 4-4 будуть догравати команди цей матч.
за атаку суперника коліном з таким формулюванням. Филип Матвієнко відправлений на 2 хвилини у штрафний бокс. Гра на сьогодні для нього завершена. Ну а партнери ще відіграють 50 секунд. Ромащенко гальмує відразу на синій лінії і назад. Ось тут падіння, ще одне вилучення буде. Буде, все ж таки не в форматі 4-4 команди дограють. Багато вилучень. Пригадуєте, я казав в першому періоді, звертав увагу на те, що жодного вилучення не було. Команди повністю компенсували цей момент на останніх секундах періоду третього. Артем Целогородцев вилучений. В форматі овертаймівської більшості динамівці пограють. Зовсім і зовсім небагато, але цілком достатньо для того, щоб закинути. І потрібно ось тут вирішувати. Олійник не в ключку Ромащенку віддає. Знову Олійник із шайбою, і знову шукав Ромащенка, не проходить його пас. Падає Олійник, ну тут вилучення вже не буде, чи навіть буде. Оце так історія. А ні, це вже свисток про завершення матчу. 4-1 на користь Херсонського Дніпра. Команда реабілітувалася за поразку в минулому турі від Кременчука.